Може, ми і стримуємо свою школу, зупинимо цей процес ліквідації. Зараз навчаються в школі 32 дітей. Є повернені дітей. Вчора повернули 5 дітей, вже нас 37. Вже вони навчаються на школі. Сьогодні у нас, каже, наприклад, жіночка ось бажає 3 дітей своїх вже забрати, буде 40 чоловік. Всі мами хочуть дітей, які будуть ходити у школу, залишити цю школу, і вона має право на життя. Наша школа має сучасні класи, тільки нам дати фінансову допомогу на навчальне обладнання. Я хочу повернути своїх дітей, це буде сьогодні зроблено. Після сесії я поїду 3 дітей, які навчаються в 1-му, 4-му і 5-му класі, заберу в Очеретянську школу. У нас дійсно школа велика, класи великі, гарна. Сьогодні на даний час нашу школу хочуть закрити, в якій зараз навчається 40 дітей. І ми будемо працювати над тим, щоб діти, які навчаються в Вацлавпільській гімназії, повернулися назад у рідні стіни. У мене діти з 1-го по 8-й, ну, 1-й клас і 8-й. І я не хочу віддавати своїх дітей в іншу школу. Мене устраюють наші вчителі, знання, які вони дають дітям, мене влаштовує все. Якщо віддати дитя, рано посадить в автобус і думає, чи воно доїде до школи, чи не дай Бог не перевернеться автобус, ви мене вибачте. Якщо є під боком школа, гарна, сучасна школа. Зараз відбувається сесія Полинської об'єднаної територіальної громади, і від рішення депутатів залежатиме, бути чи не бути Очеретянській школі 1-2 ступенів. У нас є і сільська місцевість, і містечко. Для містечка середній показник учнів 27 дітей, для села там 5. Якщо в сумі вони збили і зробили нас всього 16,5 дітей, це середній показник має бути в класах. І з наших 1255 дітей розділили на 16 і отримали ми там 76 класів, наявних в нас 92. Держава взагалі не виділяє кошти. Школу було заплановано ліквідувати в зв'язку з тим, що кількість дітей досить мала. Діти переходять в інші школи, навчаються там, здобувають нормальні якісні знання, і практично люди своїми руками зробили те, що дітей немає. Частина депутатів проголосувала за, частина отримала, частина проголосувала проти, але це не означає, що питання закрите. Я більш ніж переконаний, що кожен депутат готовий повернутися до розгляду цього питання буквально через місяць-два. Щоб в Очеретянці існувала школа, необхідно, щоб у кожному класі навчалося не менше 5 учнів. На сьогодні тут лише у 1-му класі навчається 5 учнів, у решти класів до 9-го ця кількість учнів менша. Загальна кількість учнів на сьогодні у школі 37, працює 7 вчителів. Батькам цієї школи і цього села довелося все-таки немало зусиль докласти, щоб переконати депутатів Полинської об'єднаної територіальної громади про недопущення ліквідації школи у селі. Було прийнято рішення депутатами про відтермінування ліквідації школи до грудня. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини ЮА Житомир.